Ось це ексклюзивні кадри. Результат унікальної операції воєнної розвідки спільно з Департаментом внутрішньої безпеки Нацполіції під кодовою назвою «Синиця». Викрадення і захоплення нового російського вертольота Мі-8 АМТШ з броньованою кабіною. Кабіна де подоль. Акуратно, топливо чувак. Вийшли! Здобичу воєнних розвідників разом з вертольотом з бортовим номером 62 стала цінна документація та секретне технічне обладнання. Це вже завдало значної шкоди ворожій авіації. Від такої втрати оговтатися їй буде дуже нелегко. Командир повітряного судна, 28-річний капітан-вертолітник, фактично викрав гвинтокрил, перелетівши через лінію фронту по безпечному коридору, організованому воєнною розвідкою. Я зв'язався з представниками розвідки України, объяснил на ситуацию свою, на что мне предложили такой вариант, что давай мы гарантируем тебе безопасность, гарантируем тебе новые документы, там гарантируем тебе денежную компенсацию, вознаграждение. То есть обговорили все вот эти детали и начали планировать уже непосредственно мой перелет. Під час фінальної стадії цієї складної операції пілот отримав поранення, але йому вчасно надали медичну допомогу. Давайте, давайте, пацани, і відходимо на позиції. Серега, того взяв, зав'язав і пішов. Давайте так, ноги грузимо каталку. Бігом, всього забирай. Давайте бігом забираємо, евакуація. По периметру стали, відійшли на ту сторону. Я зрозумів, що я знаходжусь рядом з границею. Тобто я передал свое местонахождение, сказал, что давайте попробуем, я вот здесь как бы нахожусь недалеко. И уже окончательно принял решение, перелетел на предельно малой высоте в режиме радиомолчания. В принципе, у меня вообще никто. Никто не знал, что со мной уже, наверное, дня 3-4, никто не понимал вообще, что произошло. Перелетел, все успешно, приземлился, меня встретили, со мной поговорили, как бы все объяснили, что к чему. Нині російський пілот-вертолітник у безпеці. Він надає дуже цінні свідчення про ворожу армійську авіацію, системи зв'язку та аеродромну мережу в нашій воєнній розвідці. Вона цією добре організованою і спланованою операцією завдала повітряно-космічним силам Росії болючого і принизливого удару. Правда, вона от тут знаходиться. Що тут немає ніяких фашистів, нацистів, мені дуже обідно за те, що зараз відбувається. Убійство. Слезы, кровь. Просто друг друга люди убивают. Вот и все. Это вот единственное, о чем я понимал. Единственное, чего я просто не хотел. Згодом ворожий вертоліт Мі-8 2016 року випуску зі складу 319-го окремого вертолітного полку, що базується у Приморському краї Росії з місця посадки на Харківщині, своїм ходом було передислоковано на безпечну територію. Пілот, який викрав повітряне судно, отримав від України усі передбачені законом гарантії безпеки. То, что сейчас происходит, это просто геноцид украинского народа. Так, как украинского, так и российского. Основа моего поступка то, чтобы не способствовать этим преступлениям. Потому что я прекрасно знаю, чем это закончится. Украина однозначно победит в этой войне. Просто потому, что народ сплотился очень. Если раньше, может быть, такого не было, где-то это не было видно. Сейчас очень сильно народ сплотился. Мир, все, весь мир помогает, потому что понимает, что нужно оценить в первую очередь человеческую жизнь. Цей рідкісний трофей поповнив авіаційний парк воєнної розвідки, а сама унікальна багатомісячна операція «Гурмо» під кодовою назвою «Синиця» без сумніву увійде в історію. Адже вона дуже подібна до легендарної операції «Діамант», проведеної ізраїльським Моссадом у 1966 році. Тоді Ізраїлю вдалося, завербувавши іракського пілота, викрасти на той час найсучасніший радянський винищувач «Міг-21». Українська операція «Синиця» стала першою на цій війні, коли вдалося захопити у боєздатному стані нову російську авіатехніку, бойовий гвинтокрил та цінне обладнання на ньому, а ще переманити на свій бік фахового молодого російського льотчика. Ніхто не хоче цієї війни, і от бачите, коли Україна побідить, це лише питання часу. Він вчасно зрозумів безперспективність і несправедливість розв'язаної його державою агресивної війни проти України. І не захотів ставати гарматним м'ясом у людожерських забаганках керівництва країни-агресора. Тепер капітан-вертолітник закликає інших російських льотчиків слідувати його прикладу. Звісно ж, якщо ви завершите те, що я завершив такого роду поступок, ви ніколи не пожалієте, ви будете безпечені до кінця своєї життя, всім абсолютно. Будуть вам пропонувати роботу везде, де б ви не захотіли, чим б ви не захотіли займатися. Ви просто троїте для себе ось цей мир красок. И запомните, вы просто многого не знаете, многого не видели, как живут другие люди. Когда вам действительно
все это откроется, вы своє мнение в корні поміняєте. Унікальна і життєствердна історія цього молодого пілота демонструє всім іншим російським льотчикам. На цій війні існує реальна альтернатива неминучій смерті в українському небі чи ганебному полону на землі. Можна і треба перелітати на сторону світла і справедливості. Україна, як цивілізована європейська держава, надасть таким російським військовим всі гарантії, передбачені законом, включно із фінансовою компенсацією за передану військову авіатехніку. А капітан Кузьмінов вже отримав шанс на нове повноцінне життя. І, напевно, зможе продовжити літати. Тільки вже на крилах.